З першим сніжком на носі буревідмідь Вася гуляє власним просторим вольєром. Через доволі теплу погоду він досі ніяк не вляжеться у берліг. А тигр Єлисей, маючи товсте та густе хутро, насолоджується сніговим покривом, викачавшись у ньому. Всі теплолюбиві тваринки міського звіринцю з прийдешніми морозами вже перейшли з літніх вольєрів до зимових, які працівники зоопарку готували ще з осені, облаштовуючи теплі приміщення, каже заступниця директора по зоологічній та науковій частині Карина Детюк. Активная фаза подготовки пришлась на осень. Утеплили, а где необходимо, заменили окна, сделали ремонт кровель, укрепили металлические конструкции в отделе копытных животных, реконструировали внутренние бассейны для птиц, увеличили бассейн для бегемота путем демонтажа перегородки, которая разделяла его на две части. Что касается систем электровода и теплоснабжения, то они в надлежащем состоянии. Так что нашим животным тепло и уютно. А ще мешканцям харківського звіринцю забезпечили посилений раціон для тваринок, який, за словами Жанни Сивухи, збільшиться на 15-20% на період холодів. Готовились к зиме и сами животные. Например, у некоторых животных в октябре-ноябре прошла линька. Особенно хорошо видно, как утеплились олени. У них появился густой, красивый подшерсток, который помогает согреться в холода. Облегчает сохранение тепла и накопленный за лето подкожный жир. Более густая шерсть выросла и у наших верблюдов. Она не продувается даже при очень сильном ветре и не пропускает холод в лютые морозы. Тим же тваринкам, які не бояться морозів і зимуватимуть у відкритих вольєрах, а саме гривастим баранам, оленям, козулям, верблюдам, грисям, вовкам та тиграм, потрібно лише укриття від негоди, типу будиночків та навісів з теплими підстилками з соломи та тирси. А ось африканський лев, кажуть у зоопарку, у теплі зими і зовсім не хоче заходити до зимового приміщення. Ведмедики ж, готуючись до зимового сну, накопичували підшкірний запас жиру, аби вистачило на всю зиму. А виходячи з їхньої поведінки, кажуть фахівці, клишоногі вже зовсім скоро будуть насолоджуватися казковими зимовими снами у своїх теплих барлогах. У цей період співробітники зоопарку ходять ледь не навшпиньки, аби дотримуватися біля барлогів тиші, оскільки спочатку сон у ведмедиків дуже чуткий. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості.